Вітаю, шановні колеги. Мене звати Леся Сич, я адміністратор Facebook-групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури». І сьогодні пропоную вам відеоогляд матеріалів, які будуть доступні учасникам вебінару «Література середньовіччя» або «Як зацікавити учня». І щоб показати вам матеріали, я буду перемикатися на різні презентації. Отож, що будемо розглядати на вебінарі? На вебінарі будемо розглядати творчість Лібо і Дуфу, Рубаї Омара Хайяма, пісню про Роланда, Данте Алігьєрі і його сонет «В своїх очах вона несе кохання». Крім того, учасники вебінару отримають такі презентації. Ось перед вами список. Данте Алігьєрі, Омар Хайям, Дуфу, пісня про хліб і шов, презентація для створення відео, Китай, поезія Лібо і інші додаткові матеріали. Ще зараз вам покажу, це цілий скарб, тому що ось скільки дидактичних матеріалів підготувала до вебінару, дістала їх зі своєї скарбниці, зі свого кабінету зарубіжної літератури і поділюся з вами. Тут аудіо і відеоматеріали, тут матеріали для пояснення матеріалу на уроці, вибачте за тавтологію, і тут матеріали для перевірки знань учнів. І ще хочу вам коротко показати презентації, які зробила до вебінару. Перша з них – це презентація за творчістю Данте Алігьєрі. Я знаю, що всі ці картини ви вже бачили, але я не впевнена, чи знаєте ви коментарі до них, чи зможете проаналізувати. А це буде дуже цікаво зробити разом з учнями, щоб зануритися в ту атмосферу, в ту епоху, в яку жив і творив Данте, і зрозуміти глибину його стосунків із Беатріче. Зрозуміло, що без роботи з текстом учитель літератури обійтися не може, тому ми будемо аналізувати сонет 11, ми будемо вивчати будову італійського та англійського сонетів, будемо шукати характерні особливості саме італійського сонету, будемо порівнювати італійські та англійські сонети, здійснимо аналітичне дослідження сонету 11 Данте Алігьєрі, ідейно-художній аналіз. Ну і оскільки ми починали вивчення творчості Данте Алігьєрі з картин, тому завершимо вивчення творчості теж аналізом картин, які пов'язані з його життям і творчістю. Ну і, звичайно, запитання і завдання для учнів, як домашнє завдання. Ще одна презентація – це презентація на уроки вивчення творчості Омара Хайяма. Сподіваюся, що мені вдалося передати східний колорит, і ми за допомогою цієї презентації будемо аналізувати таємниці біографії Омара Хайяма, його афоризми, будемо аналізувати його рубаї, тематику його віршів, філософські питання, які він порушував. Будемо порівнювати переклади рубаї, які здійснив Василь Мисик та Агатангел Кримський. Також учасники вебінару отримають картки для учнів з творчими завданнями. Ще одна цікава презентація, на мій погляд, і сподіваюся, що і вам та вашим учням теж вона буде цікавою, це презентація про творчість Дуфу. От за допомогою такого колориту середньовічного Китаю пропоную вам здійснити подорож і якраз заглибитися у середньовічну поезію. Вірш «Пісня про хліб і шовк» буде нас цікавити найбільше, ми проаналізуємо його будову, ключові поняття, здійснимо аналітичну бесіду за його змістом і вірш «Весняні надії» спробуємо не просто прочитати і проаналізувати, а й намалювати. Отож, шановні колеги, продемонструвала деякі матеріали, які будуть презентовані учасникам вебінару. Якщо не встигаєте дивитися в прямому ефірі, пам'ятайте завжди, що можете це зробити в будь-який зручний час. Якщо виникли питання, пишіть у коментарі або на пошту metodrods@gmail.com. Будемо раді з вами співпрацювати. З вами була Леся Сич.
Сподіваюсь на зустріч на вебінарі. Всього вам найкращого і будьте здорові!